європейських українців. Наш сьогоднішній день – це сигнал для Януковичів. Банду геть, ми не забули того. Це сигнал для того уряду, який має йти геть. Сьогоднішній день, ми вже про це говорили, це дуже добре попередження Москві, Путіним і іншим. Тим, які хочуть сюди залазити, не пхайте свого носа у наші внутрішні справи. Ми самі в своїй хаті розберемося, куди нам іти і яким шляхом слідувати. І нарешті найважніше, сьогоднішній день – це віра. Віра в те, що ми, українці, господарі таке на нашій землі. Ми зможемо вирішувати, якою має бути наша влада і який має бути наш шлях в майбутньому.